Вітаю! Як тільки у повітрі відчуваються перші ознаки зими, у мене, як і в більшості моїх співвітчизників та усіх європейців взагалі, просинається гірськолижний інстинкт. Будь ласка, не смійтеся і не дивуйтеся. Я впевнена, що такий інстинкт дійсно існує. Бо що ж тоді штовхає тисячі людей до карпатських, альпійських або піренейських хребтів? Цього разу нас підштовхнуло та закинуло до альпійського Гастайну. Звідки ми і починаємо нашу розповідь? Schnee, Berge, eine Hütte. Wir wollen abwelfern. А щоб картина відпочинку в австрійській долині була якомога більше повною, я приїхала сюди разом з усією своєю родиною, де кожен з нас знайшов для себе дещо до душі. Дивіться в програмі. Три в одному або запрошення до Гастайну. Здоров'я з-під землі або термальні скарби Альпійської долини. На вечерю зі смолоскипами або розваги австрійських аборигенів. Гірські лижі і не тільки, або зимові пригоди на будь-який смак. Отже, Гастайн – долина для родини. Туристичний регіон Гастайн вважається одним з найбільших та найкрасивіших гірськолижних регіонів Австрії. До послуг туристів більше 200 кілометрів трас та півсотні підйомників. Завдяки тому, що регіон ковзання знаходиться на висоті більше 2,5 кілометрів над рівнем моря, тут з початку грудня і до середини квітня гарантовано лежить сніг, що в умовах глобального потепління, погодьтеся, є дуже істотним. Що ж до стану гірськолижних трас, то вони відповідають високим австрійським стандартам. Про Гастайн кажуть – три задоволення в одному. І це дійсно так. Справа в тому, що в долині Гастайн-Ерталь розташовані одразу три славетних і зовсім не схожих між собою курорти – Бад Гастайн, Бад Хофгастайн, Дор Гастайн, які знаходяться один від одного на відстані всього лише кількох кілометрів. Перший і найбільш відомий з трьох – Бад Гастайн. Його чудова архітектура – це привіт з прекрасної епохи, а знаменитий водоспад – просто диво природи, могутнє і величне. Про це місто можна розповідати багато, і ми це обов'язково зробимо найближчим часом. А сьогодні, оскільки ми приїхали сюди всією родиною, нас більше цікавлять два інших – Бад Хофгастайн та Дор Гастайн. Дор Гастайн – ідеальне місце для сімейного відпочинку. В першу чергу, завдяки тому, що тутешній Понгі-парк – це мрія як майбутніх гірськолижників, яких тут в ігровій формі ставлять на лижі, так і їхніх батьків, які можуть залишити своїх малюків у надійних руках досвідчених інструкторів і насолоджуватись численними трасами різного ступеню складності і прекрасними краєвидами національного парку Хоетауерн з його величними білосніжними вершинами. Так ми й зробили, довіривши двох молодших інструкторам з гірських лиж, а старшу – зі сноубордінгу. І поки ми знімали, вони навчались. Треба віддати інструкторам належне. Вони насправді роблять чудеса. І тутешні гірськолижні школи недарма вважаються одними з найкращих в Австрії. Більшість із цих симпатичних хлопців та дівчат – чемпіони та призери змагань різних рівнів – від національних до міжнародних. А тому вони добре знають, що роблять і що кажуть. Willkommen in Dorf Gastein.
Ласкаво просимо до Дорфгастайну. Ми з вами знаходимось у Пангі-парку. Це спеціальний дитячий парк, в якому діти навчаються гірськолижного мистецтва під доглядом інструкторів. В нас є два прекрасних бугільних підйомника, які піднімають малюків на вершину тутешньої досить високої та довгої гірки. Відповідно, в них є багато місць для тренування. Ми також маємо карусель, спеціальне обладнання, яке навчає дітей більш впевнено стояти на лижах та відпрацьовувати основну вправу – плуг, з якої все і починається. Ми пропонуємо навчання як у гірськолижній школі, так і у дитячому садку, який знаходиться якраз позаду мене. Тут ми опікуємося малюками у віці від 3 років. Вони також знаходяться в процесі навчання протягом 6 годин з перервою на обід. І вже наприкінці 3-го дня батьки можуть побачити помітні результати.